Сьогодні розпочались міські змагання з більярдного спорту. Учасники змагатимуться у жіночих та чоловічих категоріях у стилі піраміда. Учасниця міського чемпіонату Марія Кушнірук займається більярдним спортом майже 8 років. За цей час дівчина стала чемпіонкою Хмельницької області. Каже, до цього змагання готувалася щоденно по 6 годин. На сьогоднішній думаю, що я цих всіх красавчиків сьогодні зроблю. Так само візьму перше місце. У чемпіонаті міста з більярдного спорту змагаються 15 учасників з Хмельницького, каже голова Федерації більярдного спорту області Ігор Мартинюк. Міські змагання завершать більярдний сезон 2018 року в Хмельницькому. Самі малі чемпіонати – це чемпіонати міста, які формують збірну міста для участі в обласних змаганнях. Так само на обласні змагання приїжджають спортсмени з інших міст Хмельницької області. У нас такі постійні, скажімо, потужні команди є в Кам'янці-Подільському, в Дунаєвцях, в Шепетівці, в Красилові, відповідно, і команда міста Хмельницького. Наші спортсмени приймуть участь, от на слідуючій неділі починається фінальний Кубок України в місті Києві з більярдного спорту «Піраміда» серед юніорів, юнаків та дівчат. Там буде представляти два наших спортсмена, один з міста Хмельницького, один з міста Шепетівки, а потім відбудеться вже після цього юнацького кубка дорослий кубок. Учасник змагань у чоловічій категорії Олег Держанський брав участь у близько 10 змаганнях. Сьогодні сподівається отримати перемогу. Щоб бути в гарній формі, потрібно три рази в неділі тренуватись, хоча б по 2 годинки. Так стараюсь робити. Думаю, буду в призових. Суддя змагань та голова Федерації більярдного спорту Хмельницької області Ігор Мартинюк розповідає, змагання проходитимуть у кілька етапів. Це звичайна система з сіткою до 2 поразок, потім спортсмен, який 2 рази програв, він вибуває змагання. Далі формується олімпійка, тобто спортсмени вже грають до 1 поразки. І з них ми определяємо 4 переможців змагань. Чемпіонат міста Хмельницького з більярдного спорту проходитиме 2 дні – 1 та 2 грудня. Ігор Мартинюк каже, переможці міського змагання остануть учасниками міжобласного турніру з більярдного спорту, що відбудеться на початку 2019 року. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».